Єврокубки. Україна виштовхує колишніх соцтабірних друзів. Чемпіонат. Фейерверк голів у Тернополі. Шева. Мегазірка для Польщі. Шахтар і Динамо. Два українських прапорці на карті Ліги чемпіонів. Рік тому такого сенсаційного успіху досягли норвежці. А тепер українці, вирвавши перемогу дуетом у чехів, показали, що не лише скандинави можуть дивувати. Зрештою, північні хлопці знову підсунули свиню іменитим. Цього разу гравці добре знайомого львівським Карпатам Гельсінборга вибили з розіграшу сам міланський Інтер. Але що нам їхні проблеми? Натхненної гри, яку показав у Празі Шахтар, хай не ображаються донечани, від них мало хто чекав. Однак тренерський талант Віктора Прокопенка, якого Європа пам'ятає ще з часів перемоги російського Ротора над англійським Манчестером, тепер приніс дивіденди батьківщині. Гірники повністю переграли чеських армійців, а ще була фортуна, яка допомогла після двох серйозних ляпів оборони. Щодо голу на останніх хвилинах, тут на везіння кивати не будемо. Під завісу гри потрібний гол забиває той, хто бореться до кінця. Гірники прибули до Праги чартерним рейсом з Донецька з єдиною метою – перемагати. Перемагати у Славії, котра завдяки курйозному голу на останній хвилині першого поєдинку отримала непогану фору у двобої. Перемагати або виконати одне з найголовніших своїх завдань на сезон і вийти вперше у своїй історії до групового турніру Ліги чемпіонів. Відіграти пропущений вдома м'яч дуже непросто. Хоча непросто – це аж ніяк не нереально. Віктор Прокопенко оцінив перед матчем шанси обох команд на вихід до групового турніру як 50 на 50. Будемо грати в той футбол, який може принести нам результат. Тому що говорити зараз, що можна грати або в атакуючий, або в оборонительний, такого футболу немає. Є футбол гармонічний, построєний на стратегії результату. Я думаю, в такий же футбол будуть грати наші суперники. Красуня Прага, що зустріла нас літньою спекотою, вразила своєю королівською чарівністю. Усе побачене підтвердило давно почуте. Столиця Чехії і справді одне з найкрасивіших міст світу. Щоправда, склалося враження, що футбол у Чехії аж ніяк не на провідних позиціях в житті суспільства. Славія могла вперше в своїй історії потрапити до групового турніру Ліги чемпіонів, а в місті ніякого ажіотажу, афіш, закликів до вболівальників прийти і підтримати свою команду. І все це наштовхнуло на думку. Донецьк більше заслуговує на вихід до числа 32 найкращих клубів Європи. Та все ж господарям було легше. Руйнувати завжди простіше, ніж створювати. Тим більше, що після дощу, котрий лив у Празі усю ніч, поле на стадіоні страху стало в'язким, що теж було на руку Славії, завданням якої було не дати шахтареві включити свої максимальні швидкості. Так, створювати гольові моменти мусили саме гірники. Створювати і реалізовувати. І навіть одного забитого гола шахтарю було мало. Славія вибрала відповідну тактику. Головний тренер пражан Францишек Чіпро перед поєдинком заявив, що його підопічні не гратимуть на нульову нічию. Проте 5 номінальних захисників у складі чехів і півзахисник Лерх, що концентрував свої дії на руйнуванні атак суперника, ставили слова Чіпро під великий сумнів. Господарями на полі стадіону страху виглядали донеччани. Вони більше контролювали м'яч, грали широко, красиво і динамічно. Проте насичені захисні редути чехів гірникам розхитати ніяк не вдавалось. Та й навісні передачі часто не знаходили адресатів і ставали здобиччю високих центральних захисників. Футболісти Славії грали у захисті просто і надійно, і при першій ліпшій нагоді намагалися контратакувати, але малими силами, не ризикуючи. Хоча створювати небезпечні моменти пражанам вдавалося. Уліх примусив ковтати заспокійливе донецьких вболівальників, майстерно подавши кутовий просто на Петруша. Але той з лінії воротарського не влучив по м'ячу. Згодом той же Уліх не використав вихід сам на сам із Віртом, а Зеленка у другому таймі пробачив українців, невлучно пробивши головою. Але навіть незважаючи на ці епізоди, футбольний бог того вечора був більше чехом, ніж українцем. Радик Черний творив у воротах дива. Як він зреагував на гарматний постріл старосяка в ближню дев'ятку, відомо лише самому Черну. А як не згадати небезпечні удари Ателькіна, Попова та Абрамова у першому таймі? Як по-іншому, ніж не фарт, охарактеризувати епізод у другій половині зустрічі, коли Воробей і Ателькін могли результативно замкнути простріл Шевчука зліва, але не встигли до м'яча? Час спливав, а табло на Страхові висвітлювало вбивчі для шахтаря нулі і закликало чеських футболістів йти в атаку. Але вони не поспішали і навпаки, намагалися лише заспокоїти гру, збивши високий темп, заданий українцями. Останні хвилини основного часу Віктор Прокопенко провів стоячи. Його захлеснули емоції, але тренер тримав їх у собі. Вірив. Гірники пішли на штурм. Останній, вирішальний. Чехи з останніх сил тримали оборону.
Фантастичний Радик Черний блискучою грою на посту номер один вселяв упевненість у дії своїх партнерів. За іронією долі, єдина помилка досвідченого кіпера стала для його команди фатальною. На 91-й хвилині, після затяжної атаки гірників і навісної передачі в штрафний майданчик, Черний кулаком невдало вибив м'яч, а Телькін виграв верхову дуель у захисника і головою завдав підступного удару. М'яч парашутом влітав під поперечину. Черний, витягшись у струнку, викинув смугастого з-під планки, але тут як тут був воробей. Удар у дальній кут, і вся Україна вибухла овацією. Овертайм. Тут же згадався двобій «Динамо» із «Спартою» дворічної давнини. Але чомусь здавалося, що до післяматчевих пенальті, як тоді, цього разу справа не дійде. «Шахтар» здобув солідну психологічну фору, а чехи виглядали приреченими. Жирний знак оклику у двобої гірники, у яких відкрилося друге дихання, поставили на 7-й хвилині овертайму. Воробей промчав правим флангом і видав ювелірну передачу Ателькіну. Сергій з першого разу Черний пробити не зміг, але добивання було бездоганне. Решту часу команди догравали, хоча «Шахтар» робив це значно цікавіше, видовищніше і міг забити ще мінімум раз. Та удар Зубова прийняла на себе штанга. Фінальний свисток дозволив емоціям вихлиснутись назовні. Ми їхали сюди тільки за перемогу і всі настраювалися на хорошу гру. Тобто, в принципі, 1-0 пораження вдома нас заставляло атакувати, атакувати не огульно. Може, цей гол і підсліхнув нас, що нам прийшлося атакувати два тайми. Тобто, ну як вам сказати, якщо б счет був 0-0, ми б так не ризикували, скажімо. Ми сьогодні не сильно ризикували, але хто не ризикує, той не п'є шампанське, ми побіділи. Ми істрепали нерви всім, і собі, і вам, і болельщикам. Але були, значить, проявили, в отличие від донецького матчу, волю в оконцовці матчу і забили той важний гол, который, в принципі, і вивів нас в груповий турнір Ліги Чемпіонів. Що ж, головне завдання виконано. «Шахтар» уперше в історії у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Тут випробування будуть значно серйознішими, але, як відомо, апетит приходить під час їжі. Слідом за «Динамо» Чехія стала фартовою і для «Шахтаря». І тепер, в свою чергу, кияни, граючи після донечан, повинні були, як і гірники, вийти у Лігу Чемпіонів. Повинні, бо реноме євролігового клубу кияни за собою закріпили. Інший результат був би провалом. Традиційно для останніх років динамівці, балансуючи над прірвою, таки не впали і увійшли у чемпіонський турнір. На відміну від двох попередніх років, для цього не знадобилося голів на останніх хвилинах. Кияни відігралися швидко і утримували потрібний рахунок. Так, динамівці виглядали досвідченою командою із запасом класу для підсилення гри. Однак не змогли уникнути ризику останніх хвилин, коли випадковість може перекреслити усі попередні зусилля. Добре те, що закінчується хеппі-ендом, і тепер ми апріорі чекаємо від команди Лобановського підсилення гри. Минулого тижня, як і півтора роки тому, Білград знову став гарячою місциною на мапі Європи. Та якщо в травні 99-го такий епітет стосовно югославської столиці вживався у поєднанні зі словами «війна», «НАТО» та «бомбардування», в серпні 2000-го він набув прямого змісту. Про події 13-місячної давнини нагадували лише зруйновані будівлі урядових об'єктів. А гарячою атмосферу в місті цього разу зробили неймовірна спека та очікування великого футболу. Втім, футбольне дійство, зрештою, є лише частиною суспільного життя. В Югославії ця залежність відчувається дуже гостро. В країні не бракує внутрішніх проблем,
І час від часу місцеві стадіони перетворюються на арену вирішення політичних суперечок між урядом та опозицією. Напередодні матчу керівництво та гравці «Червоної зірки» звернулося до вболівальників з проханням в середу не виголошувати політичних лозунгів, що згідно статуту УЄФА могло призвести до дискваліфікації команди з Єврокубків. Забігаючи наперед, слід відзначити, що югославські фани виявили розсудливість і навіть більше – доклали зі свого боку максимум зусиль для перемоги господарів. Можливо, таку поведінку стимулювала присутність на трибунах, за неофіційними даними, близько 2000 перевдягнутих агентів безпеки. Фани червоно-білих чекали цього дня як початку нової епохи в історії їх команди. Матч з «Динамо» назвали найважливішим з часу перемоги в Кубку європейських чемпіонів 91-го року. В Югославії були певні, що нове покоління готове до походу на Європу. Стадіон «Червоні зірки», розрахований на 80 тисяч, в середу вмістив принаймні 85 і залишив за своїми межами в кілька разів більше охочих поспостерігати за сходженням нової зірки. Для динамівців білградські турботи обмежувалися лише підготовкою до гри. Тренування у вівторок на стадіоні «Червоні зірки», який неофіційно називають «Мараканою», не допомогло відчути особливу ауру арени. Її здатні створити лише вболівальники. Проте дало приблизну уяву, як грати за схожого на кип'ячене молоко повітря. У тренерів своя передматчева підготовка, яка інколи може включати тактичні хитрощі. Исходя из того, что это кубковая игра, вы сами понимаете, что мы будем достаточно будем стараться достаточно аккуратно и грамотно сыграть в обороне и очень агрессивно в атаке. Якщо так, то кияни більше сподівалися виявити агресію в контратаках, маючи в складі одного номінального форварда Шацьких і разом з ним лише трьох гравців наступального плану. Тільки от господарям ця тактика теж видалася дуже зручною. «Червона зірка», схоже, не мала наміру боротися за центр поля, визнаючи там абсолютну перевагу «Динамо». Проникаючі атаки – це інша справа. Ударне тріо Бошкович, П'янович, Гвоздєнович після втрачених можливостей у Києві прагнуло сатисфакції, отримавши порцію адреналіна від власних трибун. Динамівці почали поєдинок з явним наміром збити перший атакувальний порив господарів. І за допомогою пресинга та точних коротких і середніх передач непогано виконали завдання. Часом це виглядало досить ефектно. Потім настав час 11 хвилин, коли шальки Терезів футбольної долі двічі сильно хитнулися. Спочатку у югославський бік, а далі, не дозволивши вітчизняному вболівальнику у повній мірі відчути наближення Кубку УЄФА, в наш. Режисура цієї футбольної вистави виявилася на висоті. Глядачі нарешті побачили завершення епізодів, які за всіма футбольними канонами мали так завершитись ще в Києві. Спочатку югославський варіант «Вайс-верса». А потім український. Обмін боргами і рахунок 1-1 нарешті зсунув гру з якоря нулів. Втім, безперспективність такого становища «Червона зірка» зрозуміла лише в останні 20 хвилин другого тайму. І якби точнішим був удар Каладзе і не такою миттєвою реакція Кочича після пострілу Хацкевича, югославам би вже нічого не допомогло. А так, десь з середини другого тайму гра перетворилася на шоу не для осіб зі слабкими нервами, з пригадуванням специфічних особливостей українського лексикону. Врешті-решт, вистояли динамівці не лише завдяки фарту,
а тому, що боролися до останнього в кожному епізоді. І там, де вже не вистачало сил, рятувала самопожертва. Сьогоднішня наша нічия, яка оцінюється як перемога безумовно, це перш за все наші хлопці, хто дав змогу нам напередодні Дня Незалежності отримати таку важливу нагоду привітати один одного. 4 роки. 4 драми кваліфікації до Ліги Чемпіонів. 4 хеппі-енди. Соціологи таки цифру вже називають закономірністю. А найприємніше в цій історії те, що, як свідчить досвід, восени нам гарантовано чимало позитивних емоцій. І підстав не вірити у це немає. На темному небі Белграда «Динамо» таки загасило югославську зірку. Хоча зробити це під психологічним пресом сербської «Маракани» було дуже непросто. Проте результату досягнуто. Чудовий український дует долучається до Ліги чемпіонів, а кращого подарунку батьківщині до Дня Незалежності годі було чекати. Євген Козаченко, Валерій Филипович. Спеціально для футболу від УТН з Белграда. Третій наш учасник у кваліфікаційних раундах – Полтавська Ворскла – на Європу, здається, великих ставок не робить. Головне, судячи з поведінки керівників, набрати перші очки у чемпіонаті. Хоч ці бали полтавці набирають якраз у європейському турнірі. Перед поїздкою до Македонії у відставку подав наставник команди Анатолій Коньков. Тренер відмовився від інтерв'ю «Футбол від УТН» і про причини такого кроку перед відповідальною грою можемо тільки здогадуватися. Тим часом у наступника Конькова Сергія Морозова дебют був вдалим. 7 поразок у чемпіонаті та відставка тренера. Не надто приємний вантаж для того, щоб успішно зіграти в Єврокубках. Однак полтавській Ворсклі ці проблеми на заваді не стали. Дарма, що до Македонії команду повіз новий наставник Сергій Морозов, який біля керма став тільки за 3 дні до описуваних подій. Запасу 2 сухі м'ячі, які зробила команда вдома, додав Ворсклі упевненості і навіть стартового нахабства. Новий тренер вирішив не змінювати ігрову схему, зробивши в основному складі лише 1 перестановку. Замість Мазяра вийшов Милащенко. Награні зв'язки українців дали про себе знати відразу, коли напівпрофесійний захист команди господарів затріщав по всьому фронту. Так само, як у першій грі. Один Милащенко мав 200% нагоди зміцнити позиції Ворскли, але відзначився він лише з 3-ї спроби. Віталій Кобзар після навісу штрафний у виконанні Омельчука пробив головою в штангу. Олександр Милащенко не те, щоб добив. Він з м'ячем у ногах забіг у ворота Роботничко. По суті, вже приречений на невдачу македонці відповідали рідкісними і не зовсім гострими атаками, після яких м'яч міг влучити в ціль тільки завдяки збігу обставин. Такого не трапилось. Зате по перерві Ворскла ще раз якісно втілила різницю в класі. Той самий Омельчук зіграв у стінку з Милащенком і навісив м'яч на голову Кобзарю. Віталій цього разу не схибив. 2-0. У середині другого тайму полтавці втратили реальну нагоду вчинити македонський розгром. Костюк та Милащенко удвох вийшли на побачення з голкіпером суперників, але точного завершального удару зробити так і не змогли. Наприкінці гри запам'яталося не зовсім виправдане вилучення за 2 жовті картки нашого Віктора Доценка та невелика травма Орбу. Втім, ложка дьогтю всупереч прислів'ю нашої святкової картини не зіпсувала. Ворскла вийшла до основного раунду Кубка УЄФА, де зустрінеться зі знайомою нам Боавіштою. Геннадій Орбу у складі Шахтаря португальців вже перемагав і має поділитися досвідом зі своїми новими партнерами не на словах, а в дії. Тепер щодо нових суперників. На динамівців у групі G чекають самі чемпіони. Той самий Андерлехт, голландський Ендховен і найнебезпечніший англійський Манчестер. Останній справді виглядає страшно, проте не настільки, щоб віддавати йому перевагу щодо боротьби, так само як і 6 очок. А от Андерлехт і Ендховен на одному рівні з Динамо. З ними необхідно боротися. Перший поєдинок кияни, як і 3 роки тому, грають в Ендховені. У Шахтаря суперники складніші. Хоч тут не лише чемпіони, а й срібний призер. Зате який? Арсенал Олега Лужного складає тандем срібних призерів, тоді як золота парочка Лаціо і Спарта доповнюють групу. На гірників знову чекає подорож до Праги, але тепер суперник сильніший. Щодо британських островів і Апенін, в Україні задовольняться 1 очком і навіть пристойною поразкою. А вдома можна наважитися і на більше. Зрештою, головне завдання «Шахтар» уже виконав. Тепер кожний наступний успіх сприйматиметься на ура. У першій грі «Шахтар» приймає Лаціо. Кубок УЄФА. Перший раунд українцям подолати буде непросто. 4-та команда чемпіонату Португалії – Боавішта – у кваліфікації без проблем розібралася із старими знайомими динамівців Барі Таун. І хоча Боавішта нижче середнього рівня в Європі, перемога кризової Ворскли була б сенсацією. Кривбасу протистоятиме володар французького кубка Нант.
це вже рівень вище середнього. Клуб досвідчений, постійно доходить до 1/8, 1/4 фіналу Єврокубків. Врешті-решт, це футбол, і наші команди вже показали, що здатні перевертати усталені порядки. Ще одна синьо-жовта ознака кваліфікаційного туру Єврокубків – другий дубль Андрія Шевченка. Шева і другий свій сезон в легіонерах розпочинає яскраво. А взагалі, це видно із його поведінки на полі і поза ним, Андрій перетворюється на мегазірку. Таку, якими свого часу були східноєвропейці Бонек, Стоїчков, Хаджі. Тоді ми їм щиро заздрили. Тепер навпаки. Нашу ключову фігуру ми цієї суботи очікуємо на Олімпійському у стартовій грі відбіркового циклу Чемпіонату світу «Україна-Польща». Відомо, що для легіонерів, які яскраво зіграли у дебютному сезоні, другий рік традиційно важкий і багато в чому вирішальний. Початок другого сезону Андрія Шевченка в складі «Мілану» налаштовує на оптимістичний лад. В першу чергу український форвард виконує на полі свої прямі обов'язки, тобто забиває голи. 4 забиті м'ячі в кваліфікаційному двобої Ліги Чемпіонів проти Загребського «Динамо» – красномовне свідчення того, що Шева у чудовій формі. Причому усі 4 голи нашого нападника у ворота хорватів абсолютно не схожі один на одного. Перший на полі Сен-Сіро Андрій забив ударом головою, скориставшись навісом Альбертіні зі штрафного. Його другий гол в тому матчі засвідчив, що Шевченко вміє правильно обрати місце і здатен вдало зіграти на добивання. Третій гол українця у ворота «Динамо», забитий вже у Загребі, став класичним голом зі штрафного. Удар з 25 метрів у дев'ятку взяти було неможливо. Нарешті четвертий гол – справжній міні-шедевр. Шева прийняв м'яч на літу, стоячи спиною до воріт, прикрив його корпусом від захисників і з розвороту надіслав у кут. Не забуваємо, що протягом міжсезоння українець забивав і після фірмових проходів, і з пенальті, і красивими ударами з льоту. Безумовно, універсальність – ознака класу. І це дуже добре відчуває Альберто Дзаккіроні, якому голи Шевченка в ворота хорватів фактично зберегли посаду головного тренера «Мілану». Зак намагається будувати гру команди навколо Шеви. А сам Андрій, відчуваючи це, рішуче прибирає до своїх рук роль лідера «Россонері». Сьогодні більшість фахівців вважає, що майбутнє «Мілану» в новому сезоні серії А та у Лізі чемпіонів буде залежати саме від бомбардирських якостей українця. Тіфозі та мас-медіа критикували керівництво клубу за небажання купити гравця світового рівня у середню лінію. Адже не таємниця, що півзахист – найслабша ланка команди Дзаккіроні. Тут, крім 30-річного Альбертіні, виділити нема кого. А якби у «Мілана» був хаубек рівня Бекхема, Зідана чи Фігу, продуктивність Шевченка на полі досягла б фантастичних результатів. А щодо популярності, схоже, Андрій стає для свого клубу і для всього італійського футболу культовою фігурою. Останній номер авторитетного видання «Guerin Sportivo» надрукував на обкладинці фото Шеви у новому іміджі. Такий собі герой кінобойовика зі стильним татуюванням на плечі. Фото всередині журналу взагалі демонструє, що Андрій не лише вміє забивати голи, але й може у разі потреби сам постояти за себе. Щось на кшталт Шевченко – футбольне кличко. Нині в Італії справжня шевоманія, і футболки з його прізвищем та номером 7 – найпопулярніший товар у Мілані. Мало того, міланці вважають, що українець реально претендує на титул найкращого футболіста Європи. Полякам Шева уже забивав. Влітку 98-го у товариській грі. Тепер треба продовжити гольову серію. Добрий початок – половина справи. Хоч, як ми з вами вже згадували, це футбол, в якому всяке буває. Але після двох невдач народ чекає тріумфу. Навіть президент держави, який вже давно зарекомендував себе пристрасним уболівальником на важливих поєдинках, підтримуючи всеукраїнську програму «Наша мета 2002», вважає, що при такій програмі збірна не схибить. Схоже на те, що тепер нашим треба грати без права на помилку. А це справді важко. Тим часом українська вища ліга провела останній перед матчем збірної тур. Найбільша подія туру – 10 м'ячів у Тернополі, де «Динамо» розгромило «Ниву», а Димитрадзе зробив покер. Нічого не скажеш. Приємний сюрприз тернополянам на день їхнього рідного міста піднесли київські динамівці. Вже на 5-й хвилині гри любителі сенсацій залишилися ні в сих, ні в тих. Восьмиразові чемпіони країни вели в рахунку 3-1. Розгром Ниви почав Димитрадзе. Грузинський легіонер замкнув передачу земляка Каладзе з лівого флангу. А вже за 3 хвилини сам асистував на правому Геннадію Морозу. Колишній криворіжець, котрий так давно намагався знайти себе в новій команді, у Тернополі нарешті відчув комфорт. І другий його гол не забарився. Цього разу Геннадій
гри допомагав несмачний. Автоматичне розслаблення киян за рахунку 3-0 привело до негайного покарання. Удар Філіпенка не залишив Іллі Близнюку ніякого шансу. Наприкінці тайму на табло тернопільського стадіону глядачі змогли прочитати ще одне прізвище свого гравця. Павлиш добив м'яча у власні ворота після того, як Мороз влучив у стійку. По перерві знову нагадав про себе Демитрадзе. Три голи за тайм та покер у матчі, схоже, розв'язали питання, яким чином Георгія мають використовувати тренери «Динамо». Експлуатація грузинського гольового чуття стала значно ефективнішою для команди, ніж швидкість та техніка, які Георгій пропонував у попередніх іграх. Того й дивись, засяє Демитрадзе у Лізі чемпіонів. Втім, переоцінювати досягнення «Динамо» в Тернополі не варто. Захист Ниви не витримував ніякої критики. А голи у ворота Близнюка у виконанні Автанділа Капанадзе і Гебуадзе зайвий раз позначили хиби гри цієї ланки і у киян. Остаточний рахунок 7-3, мабуть, не надто засмутив Тернопіль. Все-таки побачили багато голів та й грали проти учасника Ліги чемпіонів. Зате для головного тренера Ниви Валерія Богуславського поразка стала фатальною. Він подав у відставку, яку керівництво прийняло, і за три дні пообіцяло представити команді нового наставника. Кажуть, сильнішому щастить. Дніпру в зустрічі зі Сталлю пощастило більше, але сказати, що він був сильнішим, не можна. Господарі ні в чому не поступалися лідеру чемпіонату, а небезпечних моментів біля воріт суперника створили вдвічі більше. Лопаткін, Моргунов, Манько свої шанси втратили. Можливо, класу не вистачило, можливо, футбольного щастя. Можливо, психологічно вплинув момент, який потім, після фінального свистка, став темою для численних занадто емоційних розмов. 12-та хвилина матчу. Я не коментуватиму дії арбітра Сергія Шебека. Скажу лише, що інспектор матчу визнав, що гравець Дніпра зіграв рукою у власному штрафному майданчику, перервавши небезпечну атаку господарів. Щоправда, відразу після гри він поставив рефері високу оцінку – 8,8 бала. А переглянувши відеоплівку, змінив своє рішення, оцінивши роботу Сергія Шебека двійкою. Хоча останній з цим не згоден. Гадаю, компетентні футбольні органи розберуться, хто правий. Дніпро в першому таймі грамотно відіграв обороні, а одного разу ледь не відкрив рахунок. Після виконаного Ротанем штрафного м'яч поцілував поперечку. Відразу по перерві дніпряни досягли свого. Кутовий. Ротан скидає м'яча на задорожнього, і Сергій без перешкод відкриває рахунок. Звичайно, Сталь пішла відігруватися, але зі створених 3-4 воістину гольових моментів жодного не реалізував. Алчевці показали змістовну гру, але поступилися. Дніпро підтвердив реноме лідера. В інших матчах 8-го туру. У Харкові металіст переміг Кривбас 1-0 завдяки голу Попова, забитому за 15 хвилин до фінального свистка. Один гол вирішив і долю поєдинку у Донецьку, де Металург переміг Карпати після точного удару Дранова за 13 хвилин до закінчення матчу. Останній поєдинок 8-го туру в Орскла-Таврія відбудеться у вівторок. Таблицю надалі очолює Дніпро 17 очок, на очко відстає Динамо на 2 Шахтар. Нижче зміни. Прогрес туру Донецький Металург плюс 4 позиції. Команда перескочила з 8-ї сходинки на 4-ту. На 2 сходинки піднявся ЦСКА. Титул невдах туру поділяють Кривбас і Маріупольський Металург, що опустилися на 3 сходинки донизу. Криворіжці тепер 9-ті, маріупольці 8-ті. Внизу без змін. Ворскла поки що з нулем. Можливо, до завтра. Турнір бомбардирів після чергового дубля очолює Андрій Воробій Шахтаря 8 м'ячів, по 6 у Симферопольця Антюхіна і кривбасівця Гецька. І ще репліка про футбол дитячий, якому наша програма традиційно приділяє увагу. В Очакові завершився фінальний турнір всеукраїнських змагань серед учнів шкіл-інтернатів. Перемогу у турнірі 14-річних і молодших хлопчаків, організованому асоціацією аматорського футболу, вибороли юнаки з Дніпропетровська. Другі хлопчаки з селища Коропець Тернопільської області. На третьому місці – донеччани. Однак перемога – це лише частина свята. Всі учасники отримали подарунки – футбольну форму від спонсора турніру «Банку Аваль», а ще футбольні м'ячі від воскресенської фірми АСВ. Тепер меценати збираються зробити ці змагання регулярними. Наступного тижня – одна значна подія. Але яка? Старт збірної у відбірковому циклі Чемпіонату світу 2002.